Вітаю вас у Academy DTech – відкритій освітній бізнес-платформі. Ми продовжуємо проєкт «Українська для бізнесу». Як ви знаєте, ми підготували серію відеоуроків з української мови на актуальні теми, які точно стануть вам у нагоді в спілкуванні та бізнесі. Тема сьогоднішнього ефіру – пароніми. Що це за термін, розкаже Олена Зінченко, авторка курсу «Укр без проблем», редакторка радіохолдингу «Тавр Медіа». Олено, вітаю вас! Вітаю, Тетяно! Так, справді, одна літера може абсолютно змінити зміст слова. Наприклад, «вдача» і «удача». Вдача – це сукупність психічних особливостей людини, які виявляються в її діях, поведінці, характері, нахил, звичка. Також можна сказати про тварин. Наприклад, у нього горда вдача. Удача – позитивний, бажаний наслідок чогось, успіх, рибальська, мисливська удача. Якщо я не помиляюсь, то мова йде саме про пароніми. Ви абсолютно праві. Пароніми – це слова, досить близькі за звуковим складом і звучанням, але зовсім різні за значенням. Тому варто пильнувати, щоб не вскочити у халепу. Як от зі словами «веліти» – «воліти». «Веліти» – «вимагати», «наказувати». «Веліли» – «працювати». «Воліти» – «хотіти», «бажати». «Волію» – «вивчити» – українську мову. Або із «виборний» – «виборчий». Виборний, що визначається чи обирається голосуванням. Виборна особа, виборна посада. Виборчий – це ж пов'язаний з виборами, з місцем, де вони відбуваються, з правовими нормами, які встановлюють порядок їх проведення. Виборча кампанія, виборчий блок, виборча дільниця. Так само із «впізнавати» – «пізнавати». Впізнавати можна те, що вже бачив, знав коли-небудь. Впізнавати людину, предмет, річ тощо. Пізнавати – це осягати певні явища, істинне уявлення про кого-небудь чи що-небудь. Наприклад, пізнавати світ. Неймовірно, дійсно різні значення. А як саме бути з паливом та пальним? Так, паливо і пальне. Паливо – горюча, тверда, рідка або газоподібна речовина, що служить джерелом енергії. Збережене – паливо. Заготівля – палива на зиму. Пальне ж – це паливо для двигунів внутрішнього згоряння. Наприклад, дизельне пальне. Дружній – дружний. Дружний – згуртований, одностайний. Дружний колектив – дружна родина. Дружній – це товариський, приязний, дружній тон, дружнє ставлення. Корисливий і корисний. Корисливий – той, хто прагне наживи, власної вигоди про людину. Корисливий – дядько. Корисний, який дає користь, корисні продукти, корисні поради. Розділяти і поділяти. Розділяти, як правило, ділити ціле на маленькі частини. Розділяти землю, межу, калач тощо. Поділяти – мати подібні переконання, погляди, почуття тощо. Поділяти радість, тугу, тривогу, думку. Нещодавно дізналася, що гривна та гривня мають різне значення. Олено, чи це справді так? Звичайно. Гривня – це грошова одиниця. Одна гривня. А гривна – це металева прикраса у вигляді обруча, яку носили на шиї. Золота гривна. Усмішка і посмішка. Усмішка – лагідна, щира, привітна, доброзичлива. Посмішка – глузлива, іронічна, скептична. Задача і завдання. Завдання – це визначений обсяг робіт, якесь доручення. Відповідальне, секретне, політичне завдання. Задача – переважно математичного характеру, що розв'язується шляхом обчислень. Математична, логічна задача або задача з хімії. Змерзнути і замерзнути. Змерзнути – це відчути холод. Змерз – аж рук не чую. Замерзнути – перетворитися на кригу, загинути від холоду. Замерзла вода. Нагода і пригода. Нагода –
зручні для здійснення чого-небудь обставини, підхожий момент. Наприклад, гарна нагода зустрітися, сказати при нагоді. Пригода – це те, що трапилось, подія, випадок. Дорожньо-транспортна пригода – стати комусь у пригоді. Уява і уявлення. Уява – це ваша фантазія, здатність створювати певні образи у думках. Багата, дитяча уява. Уявлення – знання, розуміння чогось. Мати уявлення про щось. Особистий та особовий. Особистий, який належить певній особі, виражає її індивідуальність. Особистий підпис – особисте життя. Особовий, який стосується окремої людини, вживається в усталених словосполученнях. Наприклад, особова справа, особовий склад навчальних закладів тощо. Спілкуйтеся із задоволенням. Олено, щиро дякую вам за такі чудові та практичні роз'яснення. Тепер ми знаємо, якими уважними потрібно бути, щоб вживати ті чи інші слова правильно. А зараз, наші глядачі та підписники, у нас є завдання для перевірки засвоєного матеріалу. Відповідайте правильно на запитання та отримуйте подарунки від Academy DTech. Чудові ділові бестселери українською мовою та смаколики вже чекають на вас. А зараз запитання. Що спільне мають слова пароніми? Суфікс, префікс, корінь чи закінчення? Дивіться наші відеоуроки, відповідайте на запитання та пишіть цифру відповіді у коментарях. По завершенню, серед всіх вас, хто правильно відповість, ми розіграємо подарункові кошики. Я щиро дякую вам за ваше бажання вдосконалювати українську. До нових зустрічей!